На українських кріслах та стільцях сидять у всьому світі. За рік держава експортувала меблів на мільярд доларів. Найпопулярніша серед іноземців – продукція з натурального дерева. Та на відміну від національних меблів, валюта національна у позиціях поступається – долару. За нього в обмінниках просять понад 28 гривень. І це рекорд. Але не межа. Економічні новини зібрала Надія Мішина. Річний максимум курсу долара. Цього тижня вартість одного зеленого в обмінниках перетнула позначку у 28 гривень 40 копійок. Востаннє рекордний показник був у січні 2021-го. Тоді долар коштував 28 гривень 25 копійок. Економісти кажуть, з початку цього року валюта здорожчала вже на 2%. За їхніми прогнозами, до кінця місяця за долар проситимуть близько 29 гривень. Експорт меблів майже на мільярд доларів. Такі дані оприлюднили в Українській асоціації меблярів за минулий рік. Там кажуть, наші вироби є у 120 державах світу. Галузь активно розвивається, тому іноземні інвестори готові вкладати в неї свої кошти. Наразі в Україні нараховується близько 10 тисяч підприємств. Найбільше ми виробляємо дерев'яних меблів. Це столи та стільці. З усього обсягу експорту частка становить 40%. Далі йдуть м'які меблі – 19%. До списку також увійшли меблеві деталі, матраци, спальні та кухні. Китай є номер один експортером меблів в світі. І знову ж таки пов'язані з ковідом, а також політичні моменти привели до того, що весь світ почав шукати альтернативу Китаю. І це стосується абсолютно всіх континентів світу. Тримати гроші під матрацом невигідно. Експерти вважають, стрімке зростання цін з'їдає заощадження. Тож готівку краще покласти на картку або обміняти її на валюту інших держав. Українські фінансисти переконані, вберегти кошти від інфляції допоможуть невеликі інвестиції. Однак довіряти високим відсоткам не варто. Що більшу дохідність обіцяють у банках, то більше ризиків. Тому, якщо це 12% річних, значить на 10 тисяч гривень інвестованих в ОВДП ви отримаєте 1200 гривень прибутку, з якого офіційно не треба сплачувати ніяких податків. У 2021-му Україну відвідало понад 4 мільйони іноземців. Про це повідомила голова Державного агентства розвитку туризму Мар'яна Олесків. У середньому відпустки туристів були від 7 до 10 днів, а витрати на поїздку – 929 доларів. Зокрема, найбільше коштів залишили в Україні громадяни Об'єднаних Арабських Еміратів – понад 2 тисячі доларів з людини. Туристи з Саудівської Аравії та Оману витратили дещо менше – 1500 зелених. Далі у рейтингу йдуть канадці та американці. За словами Мар'яни Олеськів, більшість іноземців приїздили до нас на відпочинок. Протягом літнього сезону багато готелів зазначали, що це взагалі в них найбільша завантаженість, яка була на за весь час їхньої роботи, навіть в доковідні часи. Тому фактично по показниках туристичного збору, теж це дані в нас поки за 9 місяців, ми маємо 20% росту. І це означає, що в принципі туристичні потоки в Україні збільшились, навіть це порівняно з 19-м роком, 20% росту. У топі серед любителів курятини. Україна війшла до рейтингу 20 держав світу з найвищим рівнем споживання м'яса птиці. Та посіла 18 місце. Ми щороку їмо 1 510 000 тонн продукту. Про це свідчать результати дослідження Американського аналітичного агентства. На першому місці в рейтингу Сполучені Штати. За рік там з'їдають понад 20 мільйонів тонн курятини. На другій сходинці – Китай. Із цифрою у 15 мільйонів тонн. Трійку лідерів замикає Бразилія. Тим часом у Держстаті повідомляють, курятина залишається найдешевшим м'ясом в Україні. У грудні 2021-го кілограм тушки коштував у середньому 73 гривні. Надія Мішина, Андрій Миронюк, Олександр Довгань та Євген Дрозд. Деталі.